В дисгольфі існує велика кількість різних дисків. Для зручності виробники почали використовувати 4 різні характеристики. На багатьох дисках, можливо, ви бачили ось такі 4 циферки. Це школа дисгольфу, я розкажу вам зараз, що означають ці циферки. Перша цифра – це швидкість польоту диску, це його аеродинамічність. Вона буває від 1 до 14, тобто як він буде розрізати повітря. Якщо в цього диску 2, він плоский. Якщо порівняти з диском, в якого швидкість 14, ось ми бачимо різницю. Ось диск швидкістю 2, це патер, це 14, це 7, фейрвей драйвер. Ми бачимо, що він дуже плоский, і в нього опір повітря буде дуже великий, і він не буде далеко летіти. Цей буде розрізати дуже сильно повітря, але вам треба буде мати певну силу, щоб він полетів дуже далеко. Друга цифра на дисках – це планування, glide. Це значить, як довго диск буде залишатися в повітрі і планувати, не падати на землю. Цифри бувають від 0 до 7, де 0 – це диск дуже мало летить, а 7 – він планує дуже багато. В цього диска планування 5. Третя цифра – це поворот. Якщо ви кидаєте правою рукою бекхенд, то диск буде летіти, повертати направо в вашому польоті. Якщо ви кидаєте правою рукою форхенд, то це диск буде полетіти наліво. Ці цифри бувають як позитивні, тобто плюс 1 до мінус 5, де мінус 5 – це найбільший поворот направо при праворукому кидку бекхенд. Цей диск має циферку мінус 3, відповідно, в нього дуже хороший буде поворот. Такі диски з великим поворотом дуже добре для новачків, тому що вам не треба дуже сильно його кидати і мати силу в руках. За рахунок цього він буде повороту, він буде летіти прямо, повертати і потім назад вертатися. І це весь цей час у вас буде просто більша дистанція вашого кидка. Третя цифра – це спад, фейд. Коли у вас диск уже перестає крутитися в кінці польоту, в нього йде спад. Якщо ви кидаєте правою рукою бекхенд, то це спад буде наліво, а якщо форхенд, спад буде направо. І ці цифри бувають від 0 до 5, де 0 – це диск буде просто прямо, а 5 – це дуже сильно буде завалюватись. Наприклад, з цього диску Fade 3 він буде летіти і в кінці в нього буде такий нормальний хук наліво. Чим більший спад, тим краще можна контролювати цей диск, бо ви будете знати, що він буде у вас завалюватись і у вас не буде велика така дистанція. Ви можете контролювати, де саме він буде кожен раз завалюватись в ту сторону, відповідно, як ви будете кидати. Слід зазначити, що всі цифри у різних виробниках можуть відрізнятися. Наприклад, в одного виробника швидкість може бути 14, а в іншого такий самий диск буде мати цифру 12. І ви просто маєте перевіряти, як диск летить у вас. Також рекомендація для новачків – не брати диски для початку більше швидкості 9, тому що у вас не хватить сили і техніки, щоб розкрити цей потенціал цього диску. Щоб диск виконав задані характеристики польоту, потрібно певну силу прикласти і техніку, з якою потрібно цей диск викинути, щоб диск ви могли розкрити його потенціал і він по цим цифрам вас летів. Бо, наприклад, якщо ви берете високошвидкісний диск, там 12, 13 і більше, то він не буде у вас летіти прямо, там повертати і спадати, так як в нього прописані ці характеристики. Він, скоріше всього, у вас буде завалюватись дуже сильно наліво, без всяких поворотів, тому що ви не можете прикласти достатньої сили для цього диску. Дякую за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментарі і до зустрічі у нових відео.